Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі за допомогою рівнянь. Завдання 1. Розв'яжіть задачу. Узимку кілограм кабачків дорожчий за кілограм ківі на 9 гривень. За 3 кілограми кабачків Олена заплатила стільки, скільки за 3,6 кілограма ківі. Скільки коштує 1 кілограм кабачків і 1 кілограм ківі? Розв'язання. Нехай x гривень – вартість 1 кілограма ківі, а 1 кілограм кабачків коштує x додати 9 гривень. Тоді за 3,6 кілограма ківі Олена заплатила 3,6x гривень. А за 3 кілограми кабачків 3 помножити в дужках, х додати 9 гривень. Оскільки за умовою значення виразу 3,6х дорівнює значення виразу 3 помножити в дужках, х додати 9, то складімо рівняння. 3,6х дорівнює 3 помножити в дужках, х додати 9. У рівнянні є дужки. Розкриймо їх. 3,6х дорівнює 3 помножити на х, додати 3 помножити на 9. 3,6х дорівнює 3х, додати 27. Перенесімо доданок, що містить змінну в ліву частину рівняння, змінивши при цьому його знак на протилежний. 3,6х відняти 3х дорівнює 27. Зведімо подібні доданки. 0,6х дорівнює 27. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює 27 поділити на 0,6. Х дорівнює 45. Отже, 1 кілограм ківі коштує 45 гривень. 1 кілограм кабачків – 45 додати 9 дорівнює 54 гривні. Відповідь. 1 кілограм ківі коштує 45 гривень, 1 кілограм кабачків – 54 гривні. Завдання 2. Розв'яжіть задачу. Роман відвідав ковзанку. Хлопчик заплатив за сеанс катання і за заняття з інструктором. Вартість сеансу коштувала йому 2/5 від вартості всіх витрачених на розвагу грошей. А за заняття з інструктором Роман заплатив на 60 гривень дорожче, ніж за вартість сеансу. Яку суму у гривнях витратив Роман на розвагу? Розв'язання. Нехай x гривень Роман витратив на розвагу. Тоді за сеанс катання він заплатив 2/5 x гривень. Заняття з інструктором, ураховуючи, що хлопчик заплатив за нього на 60 гривень більше, ніж за сеанс катання, коштував йому 2/5х додати 60 гривень. Оскільки вартість розваги складається із вартості сеансу катання та вартості заняття з інструктором, то складімо рівняння. 2/5х додати в дужках, 2/5х додати 60 і дорівнює х. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриймо їх. Нагадаю, якщо перед дужками стоїть знак «плюс», то цей знак не пишемо, і всі знаки, які стоять перед доданками всередині дужок, залишаємо без змін. Отже, 2/5х додати 2/5х додати 60 і дорівнює х. Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної – у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. 2/5х додати 2/5х, відняти х і дорівнює мінус 60. Зведімо подібні доданки. Х помножити на 2/5, додати 2/5, відняти 1 і дорівнює мінус 60. Х помножити на мінус 1/5 і дорівнює мінус 60. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює мінус 60 поділити на мінус 1/5 і дорівнює 60 помножити на 5 поділити на 1. Х дорівнює 300. Відповідь. 300 гривень Роман витратив на розвагу.
Завдання 3. Розв'яжіть задачу. До дня народження сина Тимофія тато купив 18 тістечок по 24 гривні і по 32 гривні, заплативши за все 496 гривень. Скільки тістечок кожного виду купив тато? Розв'язання. Нехай Х – кількість тістечок по 24 гривні. Тоді 18 відняти Х – кількість тістечок по 32 гривні. За Х тістечок тато заплатив 24 Х гривень, а за 18 відняти Х заплатив 32 помножити в дужках 18 відняти Х гривень. Оскільки вся покупка коштувала 496 гривень, то складімо рівняння. 24х додати 32 помножити в дужках. 18 відняти х дорівнює 496. У рівнянні є дужки, тож розкриємо їх. 24х додати 32 помножити на 18, відняти 32 помножити на х дорівнює 496. 24х додати 576, відняти 32х і дорівнює 496. Перенесімо доданок без змінної у праву частину, змінивши при цьому його знак на протилежний. 24х відняти 32х дорівнює 496 відняти 576. Зведімо подібні доданки. Мінус 8х дорівнює мінус 80. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює мінус 80 поділити на мінус 8. Х дорівнює 10 тістечок по 24 гривні. Знайдімо кількість тістечок, що коштують 32 гривні. 18 відняти 10 дорівнює 8. Відповідь. 10 тістечок по 24 гривні. 8 тістечок по 32 гривні купив тато на день народження сина. Сьогодні ми розв'язували задачі за допомогою рівнянь. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!